Служби народу. Ми з робітниками ГАІ, вони вже гаїшки стали. Там. Ще службовий транспорт нам не видали. Ну так чого ви щимите нам час? Я заїжджаю, або вас ніхто не щиме, ми перевіряємо документи. Він вирає від колеса, що люди стріляють. Ми ущемляємо ваші права. Чого він пригає мені під колесо? Я його приїду, я буду сидіти в тюрмі, получається, так? А ви зупиняйте, по праву зупиняйте. Я у больниці треба лечити, вже у всіх больної. Вам не під колеса пригає, придурок. Тихо, пацани, тихо. Знаємо, а йому, де? Що ми йому маємо ставати? Що йому маємо? Тут немає ніяких знаків. Хто він такий взагалі? Хто нам, він нас такий? Дивіться. В нього не грудного задка, не допомогти на місці. Дивіться, якщо на ваговому контролі стоїть знак «Стоп», я під'їжджаю до знака «Стоп», стою, до мене підходить, ну хто там, роботник, я йому показую накладні і їду далі. Тут немає ніякого знака «Стоп». Від поворота стоїть стрілка «Буреваш». Ми заїжджаємо і повертаємо ні одного. Це вже територія «Буреваша». Це територія порта. Я вас переб'ю, тихо. Тепер задаю вопрос ГАІ. Чого? Співробітники ГАІ, подожди. Співробітники ГАІ, чого не поставили свого регулювання? Якщо «Укравтодор» не поставив ніякий знак, як до себе підійти з якого вопросу, понімаєте? Просто ваш колега, подожди. То ваш колега пригає під колеса, хоче, щоб я його задавив, понімаєте, і все. А як відключати вашого співробітника і відключати просто заправщика, який спиняє і хоче просто денег взяти з нас. От просто, або під'їхати. Ну, якщо тут немає заправки, значить можна. Хорошо, він стоїть, тут немає ніяких. Я зараз достану вам бейджик, що я курту робив. Чіплю бейджик. Ні, ну подождіть, ну як, хто об'яснить? Я не хочу йому ставати, бо я його не знаю. Він стоїть, як на таможні, стоїть із катафотом, спиняє. Нас спиняють гаїшники, ми стаємо. І тому вони нас спиняють без аварійної ситуації. Я зараз починаю від себе їжджати, примірно. Він починає допригати мені під колесо, я не замічаю, бо я дивлюся в праве зеркало, щоб не виїхати на бордюр. Я його нечайно ударяю, ламаю йому руку, случайно. То за це будете відповідати перед законом. Хорошо, він нарушає правила дорожнього движення, ви розумієте чи не розумієте? Якщо стоїть машина, от він сектор підходить до автомобіля. То нехай він йде туди на трасу і зупиняє там. Хай йде на трасу зараз, чого він тут остав? Там є тисяча машин, хай йде туди зупиняє, хай до кожного підходить і стукає в двері. А це наша справа, ви не будете нам говорити, де нам ставати. Ну а чого я повинен ставати гражданській машині, непонятно, хто там сидить. Якщо ви рахуєте, що не потрібно ставати, не ставайте. О! Ви чули всі, що чоловік сказав? Все, ось людина сказала. Я вибачаюся, будь ласка, на... Давайте отойдем в сторонку. На обочину отойдите. Так, начальник, будь ласка. Все, тихо, люди, дивіться. Зараз оцей працівник, він нарушує правила дорожнього движення, які зупиняє дорогу. Справа в тому, що десь інспекція не була на місці і не фіксувала. Хорошо, тільки що, ось минуту назад, а зараз пригав чоловік під колесо. Зараз є певна ситуація. Я вас розумію. Правильно дорогі пішли. Перешкоджання, ваші діяльності. Извините, пожалуйста, можна вас зробити? Якщо я його задавлю, ви ж напишете. Ні, якщо ви хочете задати вопрос, задавайте його мені. А участвувати в бардаке і не збираєтесь. Я вам відповім на вопроси, які ви мені поставили. Я хочу узнати. Тепер, дивіться, ось чоловік. Так, структура существує год, полтора года. Я виїжджаю, він стоїть мені під вулицею, я виїжджаю, я він не має права перешкоджати. О, скажіть, будь ласка, все в процесі. Ми вас просимо не порушувати громадський порядок. Норма. Ведуться перемовини між керівництвом. Тим не менше, ми виконуємо національні обов'язки. Моя позиція як начальника ВДАІ району. Ні, ти не соглашусь, щоб тут не трапилось ніяких чистий саботаж. Будь ласка, шановні, руководство парка на обочину. Получайте змогу працювати. А водітеля жив, будь ласка, будь ласка, не конфліктуйте. Зійдіть, будь ласка. Ніхто не конфліктує, бо це сам вийшов. Вони не можуть не право встановити. Так же кидатися по ножу. Тот же момент, имеет ли право не останавливати. Тільки що, так, просто не бачите, ви сказали, що можемо ми заїжджати і не обращати на нього внимання. А він пригає під колеса, понимаєш? І що тоді нам робити? Цього підрозділу зараз робляться певні з цього приводу виводи і ну нас це ж не предупредили, понімаєте? Шановні водії, я вас розумію, я вас прошу, не порушуйте громадський порядок. Ми не порушуємо громадський порядок. Ми просто, понімаєте, я хочу зараз заїхати, то я стою перший. Я хочу зараз заїхати. Я не буду заїжджати, тому що мені кидається непонятна людина під колеса, понімаєте? А я не хочу сидіти за нього в тюрмі, воно мені не треба, понімаєте?
А ви не можете навести порядок, виходить так? Ну, ваші підлеглі. Ну, як це не може? Ну, чого він пригає під колесо? Ну, чого він такий? Чого він його? Зараз заправщики, всі ходять. Я зараз до саме таку жилетку буду ходити в такі жилетки. Що далі? Ви ходите, тому що ви не маєте... Ні. Ви не працюєте, ви у цій структурі. У мене професова є з цими... Я розумію. Ну, він стоїть мені кадафотом від велосипеда, спиняє. Я вас розумію. Я розумію, співробітники ГАІ. Ми обязані, правилам, мене просто бісить. То, що ніхто нічого не робить, розумієте? Заспокойтеся. Я думаю, що цей конфлікт сьогодні вирішиться, шановні водії. Ніхто не буде ваші діяльності вам сунути перепону. Ні, ми нічого до вас не маємо проти. Ні до вас, ні Буревваж, ми ні до кого не маємо проти. Хто ці люди, що вони прийли під колесо? Працює над тим, щоб у вас були всі умови, щоб ви змогли нормально тут стати і знаходитись на санітарній зоні відстої. Сьогоднішній день підприємство «Буревар» вживає відповідних заходів і в найближчий час буде вас напокачувати на стоянку. Ми до підприємства не маємо ні одних претензій. Ви розумієте? Ні одних. Появилися люди, які прийшли під колесо. На сьогоднішній день ви стоїте на узбіччі дорожніх смуг. Ми не нарушаємо, ми не стоїмо на дорозі, ми стоїмо на узбіччі, яке дозволяє нам, правильно? Узбіччя, воно не укріплене так, як проїжджа частина. Кромка проїжджої частини, з якої з узбіччя ви виїжджаєте, вона дуже крихка. Іде деформація проїжджої частини. Чому наша вина? Скажіть, будь ласка. Це автодор винуватий. Це не ваша вина. Ну, я чому ми страждаємо? Кажу, це є проблема на сьогоднішній день. Це проблема теж працює. З 91-го року, коли Союз розпався, це рішають. Я розумію, я не можу відповісти на всі питання. Ваші ті, які ви кажете, але органи місцевого самоврядування над цим працюють. Сьогодні виникла ця проблема. Ця проблема буде розв'язана. Будь ласка. Ще раз, відійдіть з проїжджої частини, щоб не заважати дорожньому руху. Так. Дякую за увагу. Це машина. Ми можемо машину підемо до Факти. Скажите мне факты. Вот просто. Какая статистика? Вы насчет статистики людей хотите штрафовать? А подождите, вы проедете, вы возьмите телевидение, проедете сейчас по дороге и посмотрите дорогу, которую разбили вот эти большие люди. Давайте сделаем так. Машина подъезжает, ей говорят, приведите товаро-транспортную колонку. Давай. Водитель показывает, нормально все с весами. Говорят, хорошо, шайбу давай. И шайбы все в порядке. Ваши сотрудники говорят четко. Нам дали. Я ничего с вами не хочу экспериментировать. Вы статистику играете. Сказали четко. Нам сказали штрафовать за любой вопрос. Я представляю автомобильный транспорт, например. Какой? Кто вы? Вот всех водителей. Как всех? Все вместе. Я водитель. Тогда я с вами ни о чем не могу говорить. Вы кто? А вот вы кто? Я начальник инспекции. Вы кто? И что с того? Вы водитель или кто? Да, я представитель какой-то организации. Да. Ну кто? Ну вы как начальник инспекции, объясните, машины прошли по 800 километров и стоят здесь. Почему? Я не знаю, как они прошли. А, вы не знаете? Предъявите документ. Вас проверят и езжайте. Кто вам не дает? Все, товаротранспортную накладную, техпаспорт и права. Вот и все. И машины пропускают. И никаких если протоколов нет, писать перегруза, не будет. Если нет перегруза, конечно, пропускают. А если они на основании этого протокола будут говорить, подпиши мне что угодно, потому что мне нужен вот протокол. А вот если такое будет, вы обратились в правоохранительные органы, и этот инспектор не будет работать и будет привлечен к ответственности. Хорошо. Вот я товаротранспорт. Если такое будет. В каком основании вы без весов и будете меня штрафовать? Составлять акт, мы как вы говорите. Мы проверяем. Да. Осуществляем документальный контроль. Ну, веса не было поверочного акта с 88 года на веса. Понимаете? И их записали в товаро-транспортном документе этот вес. Какой вес? Скажите, какой вес? 105 тонн у меня будет, например. 105 тонн, вот это превышение. Подождите, на основании чего? Машину на кантере взвесили. Кантер является каким-то показателем? Подождите, вот разговор ни о чем. Вы говорите, вы нет, это о все прекрасно о чем, понимают, да? В чем, нет, подождите. В чем суть этого? Выносить какой-то акт и постановить надо на основании. Хочет заработать больше. Понятно. Дорогая солярка, все. Тем не менее, строительство дорог тоже очень дорогое. И вы же все говорите, что автодор
Так а мы ж будем, кажется, у нас с каждого литра соляры снимаются деньги. Подожди. Не только у вас. Так встаньте на весовом комплексе. Встаньте на весовом комплексе и проверяйте автомобиль. На основании чего вы пишете бумагу, что у меня перегруз? Тут что, веса или что? Ну как? Как можно? На основании вашей товаротранспортной. Да извините. Я вам повторяю. А прыгайте под колеса. Вот так и не дали ответ. Чего он прыгает под колеса? Вот ваш сотрудник или помощник. Хорошо, дайте мне ответ. Почему вы не предъявляйте документы по требованию? Кто он такой? Астана, вот если я вижу человека в погонах, он ГАИ стоит. Подождите, какого инспектора? У него инспектор? На лбу написано, что? У него на лбу написано. Даже... Чем это регламентировано? Каким законом? Сотрудник ГАИ обязан стоять. Закон Украины 5502. Постанова кабинета, 15, кабинета министров 1567. Постанова кабинета министров 422 с разъяснением, что такое документальный контроль транспортных средств. Хорошо, дальше. Я як водій користуюся законодавчою базою України. Да, у нас права держава, верховенство права. Да. Я користуюся законом України про дорожній рух, законом України про правила перевезення вантажів та правилами дорожнього руху, де чітко сказано, що зупинити транспортний засіб має працівник, який? Є там Укртрансінспекція. 422-й проект постанови. Чітко прописано. Кабінету міністрів. Кабінету міністрів. Далі, далі. Ви тільки ми не говоримо про правила дорожнього руху. Ні, підожди. Ви путаєте, це різні речі. Підожди. Ви тільки що мені сказали, що ми живемо в правій державі, в нас держава верховенство права. Так. Правила дорожнього руху, ким прийняті? Верховною Радою України. Так. Кабінет міністрів має відмінити рішення Верховної Ради України. Кабінет міністрів має право вносити поправки. Це законодавчий орган, так, який створює закони, віддає до Верховної Ради. Віддає до Верховної Ради. І Верховна Рада або затверджує його, або ні. Розумієте? Тому ніякий міністр здравоохранення не може наказати, щоб ваш працівник. Це груз заходять в порт. Як ви определили, що це большой груз? Спровоцирован этот груз. Як ви определили, що це большой груз? Прошу проїхати. А може він пустий поїхав? Шановний, можна вас? Шановний начальник транспортної інспекції, ви не відповіли на моє питання. Що вчора брали гроші, пропускали машини. Так скажи, виходи, скажеш. Я ж кажу, шановний начальник, ви не відповіли на моє питання. Чи є в нас в Україні верховенство права? Чи постанова Кабінету міністрів має відмінити те, що затверджено? А вона нічого не відміняє, постанову Кабінету міністрів. Вона доповнює і роз'яснює. Я розумію, але зупинити мене має працівник ДАІ. На спецмашині должен стояти со значком. Постанова 1567, почитайте її уважно. Добре. І там прописано. Слідуюче питання. Подійте Ясана. Підождіть, ось тут ваш працівник зупиняє транспортний засіб. При цьому, він тут не про аварійну ситуацію чи ні? Ні. Як це ні? Отак це ні. Ну як це тут аварійну ситуацію не створити? Вибачте, от ви, коли нема що сказати, лише всього сказати, що вибачте, розвернутися і піти. Це ви посадова особа державна. Так, я посадова державна особа. Да. А то, що вас вчора требували гроші, щоб заїхати в порт по 350 гривень, то нічого, да? А хто вам, Ануська, у вас є такі ваші факти? Вчора стояли отут, требували по 350 рублів, щоб заїхати. Пару машин зайшло, бо проплатили. Такого не може. Та що не може? Звісно, нічого. А от так. Ми знаємо, кому ми йшли. Які машини? Які номера? Машина, номера машин, про ви говорите. Та пересмінка, пересмінка, що вчора 8 разів. Як я кому-то обращався і требував какие-то взятки. Из машины кидался? Кидался и кидался. Вот, правильно. Приказ был. Ну вот, базит, машины паркуют. Подожди, Петрович, на каком основании буду кидаться? Ну ты же разумеешь, что ты самым створишь перешкоду. Вы сами натуральные парковщики. Да. Сами натуральные парковщики. Называй как хочешь. Нет. Не, ну так оно и хочешь.